Що ви робите, коли залишаєтеся самі удома? Одразу на думку спадає історія Кевіна перед Різдвом. Але виявляється, що деякі бувають ще більш винахідливими. Можна розставляти не пастки для злодіїв, не бешкетувати, а зробити щось більш цікавеньке. Коли залишається вдома на 5 днів сам, можна шокувати свою матір і сестер святковим розіграшем. Блогер-мільйонник обклеїв кожен міліметр будинку своїх батьків подарунковою обгорткою. Для цього Макс купив незлічену кількість рулонів паперу, щоб запакувати кожний предмет в оселі. А почав він зі спальні сестри. Здається, саме для неї був видуманий цей жарт. І тільки подивіться, папір на стінах, книжках, коробках і навіть її телевізорі. Як зазначив блогер, така кропітка робота кімнати сестри зайняла 20 годин часу. Але на цьому він не зупинився і перейшов до кухні. Санта, сніговики та інші святкові персонажі на стінах, столах та навіть раковині. Реакція просто топчик. Замість того, щоб розлютитися, вони сказали, що раді мене бачити, сказав Макс. Ось таке новорічне диво і водночас безвинний жарт для родини. В цілому йому знадобилося 5 днів та 114 рулонів паперу. На папір він витратив 220 фунтів стерлінгів, майже 300 доларів. І що тільки не зробиш заради хайпу. Трохи раніше пранкер Кай Андерсон з Австралії облив нову кухню шоколадною пастою. Відео завірусилося в тіктоці і набрало понад 2,5 мільйони переглядів. Oh, I can make it worse. How can you make that worse? We ran out of Nutella partway through, so we had to improvise. А це різдвяний винахідник, 20-річний хлопець на ім'я Макс Маєвський. Він народився у Польщі, але зараз живе із сім'єю в Лондоні і має майже 3 мільйони підписників TikTok. На сторінці він ділиться смішними моментами у своєму житті і пробує вірсні тренди. Люди в соцмережах жартують, що Максу потрібно влаштувати екскурсію до цього обклеєного будинку. Багато хто оцінив його навички упаковки обгортковим папером і відзначили, що вийшло дуже акуратно. Цей творчий жарт Макса став настільки вірусним, що отримав майже 40 мільйонів переглядів і тисячі вподобань. А як би ви відреагували на такий жарт? Були б розлючені, якби хтось обклеїв так ваш будинок папером? Чи навпаки, підтримали б перформанс? Пишіть в коментарях і не забудьте поставити лайк цьому відео, бо ми працюємо для вас.